Вітаю. Нічна вода зійшла, але не всюди. Зараз ми знаходимося на вулиці Чорноморського казацтва і бачимо, що досі тут вода подекуди навіть по рівень пояса. І люди пішки добираються до центру міста, тому що не їздить транспорт, лише в об'їзд можна через об'їзну, де величезні затори. А загалом потрібно сказати, що на порозі техногенної катастрофи ми сьогодні знаходилися, тому що вночі за годину, як повідомили у Одеській міській раді, випала подвійна норма осадків – 101 літр. Води на квадратний метр, порівняно те, що норма 45 літрів. Якщо б ще годину продовжувався б дощ, то могло б статися підтоплення Хаджибейської дамби. І це би привело до повного знищення району Пересип, на якій ми зараз знаходимося. Бачимо, що ми також заходимо у воду. Ми сьогодні були вже в деяких таких гарячих точках, де на вулиці Кутузова, Одарія, там взагалі підтрапив у колектор КАМАЗ. Там автівка перегорнулася із вулиці Балківської і закинула через декілька кілометрів. На вулиці Ніщинського там сталося обвалення стіни і знищено повністю 4 автівки. На вулиці Розкидайлівській там сталося обвалення розміром в 50 метрів. Уявіть собі, із глибиною у 2,5 метри. Ось я зараз відходжу спиною, але в будь-який момент, уявіть собі, я можу просто провалитися, тому що я не бачу, де тут можуть бути ями. Деякі люди, ось бачимо, на велосипедах проїжджають, деякі добираються, вже починають і автівки їздити, але так поступово, лише вантажівки тут пропускають і кажуть, що вода йде від цієї вулиці, від там Чорноморського казацтва аж до 7-ї Пересипської і до Сахарного. Далі я, на жаль, не можу йти, тому що вода вже потрапляє всередину і я повністю буду мокрий, але можемо підійти до людей, які також очікують, коли станеться ось це, коли вода саме зійде, тому що деякі водії, до речі, пропонують до кузова вантажівок запригнути і за 100 гривень приблизно довести до Суворівського району. Також були затоплення і в Київському районі на Таїрово, також були затоплення на Черемушках, тобто сотні людей постраждали, тому що квартири знищені. Зараз запитаємо, скажіть, будь ласка, що можете взагалі сказати про стан, скільки будете чекати, щоб пройтись? Я буду йти до поселка Котовського, мені йти дуже далеко, довго. Ну, я тут допливу, я думаю. Будете плисти, дякую. Давайте ще запитаємо в людей. Скажіть, будь ласка, які у вас були емоції вночі, коли ви бачили цей дощ, і вранці, коли ви вирішили взагалі добиратися до міста? Добирався на електричці, а як буду зараз йти, не знаю. Навірно, вплавь. Ужасно просто. 21 век. Ужасно. Які висновки про роботу міських колекторів можна зробити? Нікакая робота, нету роботи, нету колекторів. Все. Все. Дякуємо. Ми будемо далі слідкувати. Як ми вже повідомляли, сотні машин знищені. Тобто ми бачили, як на Балківській вже достають автівки з води. І щоб їх відремонтувати, ну легше вже нову автівку просто купувати. А що стосується квартир, де вода поступалася на півтора приблизно метрі, уявіть собі, скільки на ремонти тепер люди повинні будуть витратити коштів. Давайте ще запитаємо у жіночок, які проходять. Скажіть, як будете планувати проходити через... Плить, цю пастку. Плить. Ну, розуміємо. Це Одеса, ми привикли. На жаль, вже звикають містяни до таких погодних умов в Одесі. І будемо слідкувати, як ще повідомили в міській раді, вже збирають комісію техногенну, щоб вирішувати, що робити з Хаджибейською дамбою, як її можна укріпити, що робити з колекторами зливними. А також вирішують взагалі, яка доля далі може очікувати у разі подібних випадків, які, до речі, потрібно ще нагадати, що такої кількості опадів не було з 88-го року, а останній раз Хаджибейська дамба була знищена у 41-му році ще під час війни. Студія.